Представники громадських організацій зібралися біля пам'ятника Степану Бандері. Тарифи на житлово-комунальні послуги не можуть завжди залишатися однаково, тому що є певні свої суб'єктивні економічні показники, так, і стан. Проте в умовах епідемії, в умовах зараз економічної соціальної кризи, ми не маємо права зараз додавлювати того підприємця, додавлювати простого українця, надсилаючи платіжки, які просто на сьогоднішній день є непідйомними для нас з вами. Учасники розповіли, чому беруть участь в акції. У мене мама пенсіонер, і на 2000 пенсії мене квартиру оплатити нереально, чесно. Те, що твориться в Україні, це вже переходить всі межі. Я не знаю, як виживають люди, які не мають допомоги, наприклад, від дітей. Я вже мовчу про те, що вони не зможуть собі купити, навіть вдягнутися щось саме необхідне. Їм реально просто не вистачає на харчі, тому що тарифи більші, ніж пенсія. Під час локдауну піднімати тарифи – це не то, що нерозумно, це нахабно по відношенню до населення України. Це перше. Друге, хто піднімає ці ціни, хто піднімає ці тарифи, кому належать ці газові контори, електропостачання, олігархам, які зовсім не збідніли. І на наших, на народу, на нашому пересічному громадянину, вони хочуться вкотре нажитися. Після акції представники громадських організацій підписуються під зверненням до керівництва області та держави. У ньому прохання не піднімати цін на газ та електроенергію. Документ передають начальниці відділу звернень громадян облдержадміністрації Людмилі Сух. Поліцейських під час акції не було. Ми вам вручаємо зараз, як представнику Тернопільської обласної адміністрації, колективне звернення від громадської організації об'єднань щодо зараз підвищення тарифи на житлово-комунальні послуги. Просимо передати нашому керівництву відповідно відреагувати і повідомити. Добре, обов'язково. Дякуємо вам. Дякую. Чи виправданим є зростання тарифів на комунальні послуги, прокоментував кандидат економічних наук Олег Луцишин. Не було вище, ніж 6. Потрібно позбутися природних монополій. Неможливо контролювати ціну на ринку, коли 70% ринку знаходиться в одних руках. То, що сьогодні було задекларовано, не сьогодні, пару днів тому, що уряд буде намагатись і робити все для того, щоб ціна на газ не було вище, ніж 6,99 за один кубометр. Це правильно. Хоча мені здається, що тут мало би бути навіть ціна трошки нижче, і вона повинна була би бути встановлена на рівні, особливо зважаючи ще на карантин, що ми не маємо, люди не мають таких доходів, і це дуже сильно б'є по їх бюджетах, сімейних бюджетах. Це повинно бути встановлено десь реально на рівні там 6,30, 6,32, ну не вище. Ну хоча б на 6,99 і це вже хліб. Оскільки зараз, якщо проаналізувати ринок, ціна коливається від 7 гривень до 10 гривень 80 копійок. А це, відповідно, занадто велике. Плюс транспортування. Проведення цієї акції також прокоментував директор Центру суспільних досліджень Поліс Ігор Процик. На мою думку, дана акція, скажімо так, має певний політичний характер, оскільки ми бачимо, що основними спікерами даної акції є діючі депутати, відповідно, місцевих рад, є кандидати в депутати, є, скажімо так, політичні діячі. Це також говорить про те, що ще починаючи з 11 січня ми бачили, коли звичайні люди, споживачі виходили на такі акції, але ми там не бачили політиків, так, ми зараз їх побачили тільки зараз. Ми розуміємо, що сьогодні, скажімо, такий своєрідний старт політичного сезону, оскільки почала свою роботу Верховна Рада, так, тобто це більше говорить про таку все-таки заполітизованість даної акції. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль.